Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. 11 червня о 19:00 в місті Вовчанськ влучання FPV-дрона в автівку. Поранено чоловіка. О 18:38 поблизу села Піщане внаслідок обстрілу горіло два приватних будинки та господарча споруда. О 17:54 у селі Новоплатонівка внаслідок обстрілу горить будинок на площі 80 квадратних метрів. О 16:35 в селі Металівка Чугуївського району внаслідок обстрілу КАБом 250 пошкоджене приватне володіння. О пів на 9:00 ранку в селі Кутківка внаслідок обстрілу постраждала жінка. Всього із 10 травня евакуювали 11790 людей із Чугуївського, Харківського, Богодухівського районів. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 37 оперативних виїздів. Протягом доби ворожі війська спричинили 6 пожеж в Чугуївському, Куп'янському та Ізюмському районах області. У 4 випадках ворог поцілив по лісовим масивам та відкритому просторі. Горіла хвойна підстилка та суха трава на загальній площі понад 8 гектарів. Ще 2 пожежі трапились після влучання ворожих снарядів у приватні оселі. Зокрема, у селі Новоплатонівка Ізюмського району горів будинок на площі 80 квадратних метрів, а поблизу села Піщане Чугуївського району 2 приватні будинки та господарча споруда на загальній площі 120 квадратних метрів. В обох випадках обійшлось без жертв та постраждалих. Загалом на території Харківської області триває гасіння 4 лісових пожеж на загальній площі понад 280 гектарів. Силами підрозділів ДСНС та працівників лісових господарств 3 з них локалізовані. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 94 одиниці вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська стримують просування противника. На Харківському напрямку противник 5 разів атакував позиції наших оборонців в районах Липців та Вовчанська. Всі атаки відбито. Агресор успіху не мав. Ситуація контрольована. На Куп'янському напрямку ситуація суттєвих змін не зазнала. Напруга зберігається в районі Берестового, де на даний час триває бій. Наміри противника просунутися у бік Синьківки зазнали невдачі. Ситуація під контролем сил оборони. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували ракетами та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 30 засобів повітряного нападу. 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, одну балістичну ракету «Іскандер-М», одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», 24 ударні БПЛА типу «Шахет». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 29 повітряних цілей. Одну аеробалістичну ракету Х-47М2 «Кинджал», 4 крилаті ракети Х-101, Х-555, 24 ударні БПЛА типу «Шахет». Протиповітряна оборона працювала у Київській, Дніпропетровській, Запорізькій, Полтавській, Харківській, Вінницькій областях. У Київській області через атаку РФ сталася пожежа на промисловому об'єкті. За інформацією голови Київської ОВА, через падіння уламків одна людина отримала поранення, а ще було зафіксовано пошкодження низки об'єктів у 2 районах області. Зокрема, в одному з районів сталася пожежа на промисловому об'єкті. Через падіння уламків на Київщині також пошкоджено приватний будинок АЗС-гараж. В іншому районі загорілося складське приміщення. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Сили оборони України відновили втрачені позиції у напрямку Липців на півночі Харківської області, де Росія намагалася розвинути новий широкомасштабний наступ. Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. За даними Генштабу ЗСУ, ситуація на деяких ділянках фронту залишається напруженою, але контрольованою. Протягом доби відбулося 90 бойових зіткнень. Ракетні війська і артилерія сил оборони уразили 20 районів зосередження особового складу противника.
Президент США Джо Байден ухвалив рішення про відправку в Україну вже другого американського зенітного ракетного комплексу «Петріот». За даними видання «The New York Times», рішення Байдена було ухвалено минулого тижня після низки зустрічей на високому рівні. Видання з посиланням на офіційні особи зазначає, що друга система «Петріот» прибуде з Польщі, де вона захищала ротацію американських військ, які повертатимуться до Сполучених Штатів. Норвегія виділить 240 мільйонів євро на заходи для ППО України. За даними Міністерства закордонних справ країни-партнера, Норвегія разом з Німеччиною, Данією і Нідерландами профінансує повторну закупівлю системи «Петріот», щоб 100 ракет «Петріот» могли бути швидко передані Україні. Відомо, що Норвегія виділить 125 мільйонів євро на цю співпрацю. В Україні презентували новий рід військ – сили безпілотних систем. Як заявив перший заступник міністра оборони Іван Гаврилюк, наша держава стала першою країною у світі, що створила такий рід військ. Символом сил безпілотних систем стала ластівка, створена нейромережею, яка символізує перемогу. Командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський наголосив, що Україна впроваджує зміни на основі сучасного воєнного досвіду і готова диктувати правила цієї війни. На другий день тут продовжуються роботи з усунення наслідків. Працюють як комунальні служби, так і волонтери. Харків ввечері понеділка знову опинився під обстрілом з авіації. Ворог завдав трьох ударів попереднього боєприпасом БД-30 по Київському і Салтівському району міста Харкова. В результаті виникли масштабні пожежі і руйнування. Щодо пошкоджених будинків, на Салтівському районі, там у нас прильот в гаражний кооператив. Там ми маємо більше 80 вибитих вікон навпроти в багатоквартирному житловому будинку. Щодо приватного сектору, більше 30 будинків станом на цю хвилину в нас пошкоджено в результаті цього вибуху. По всім локаціям маємо 8 травмованих осіб. У деяких з них переломи кінцівок та ураження від вибухів. Їх стан стабільний. З метою фіксації воєнних злочинів на місці також працюють прокурори та слідчі. За цим фактом відкрито кримінальні провадження за частиною 1 статті 438 Кримінального кодексу України. Це порушення законів та звичаї війни за обстріл цивільної інфраструктури. Що толкає? Спасайте друг другу, передавайте цепочкою. Одного з власників приватної забудови довелося півтори години витягувати з-під завалів будинку. Його госпіталізували до лікарні. Проте, на жаль, на ранок медики повідомили сумну новину. Людина померла від отриманих травм. Услышала писк. Такий свіст сильний. Почула писк, такий свіст сильний. Швиденько дитина на підлозі була, схопила її і дуже величезний вибух. Повилітали вікна, штукатурка посипалася. І я швиденько схопила дитину і побігла в льох. Більше нічого такого і згадати не можу. Трусило всю. А так, бачите, що сталося. Я один чула, такий сильний. Слава Богу, дах цілий, вікна повибивало. А так, слава Богу, нічого. Слава Богу, нічого. Вдарило воно туди, от поту чуть далі, ніж всередина. Рухнуло добре, та й все. Ліхтарик у мене полетів з голови, а ліхтар був на лобі. Я думав, що в мене щось з обладнанням, а потім дивлюся, двері воріт відчинені, всередину ввалені. Я тут в 200 метрах на кухні готував їжу.
вікно відкрите, я чую, що бабах, дивлюсь, вікно дим іде. Ну, вирішив підійти, ну, така, отака фігня. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини. Наш ворог наніс удар по місту Харкова в котрий раз. Це було зроблено, на жаль, загинув чоловік. Крім цього, маємо людей, які отримали поранення. Наша комунальна служба з ранку працювала над тим, щоб усунути і допомогти людям, усунути все це, що накоїв російський агресор. Так, звісно, допомагають комунальщики людям навести порядок у домівках, але є дома, які розтрощені практично вщит. Залишається наразі 7 людей, які отримали різні ступені важкості. Лікарі працюють з ними, тому вони зараз перебувають в лікарні. Кожного разу, коли ми маємо людей, які отримують поранення, то піклуємося за ними, надаємо медичну допомогу, закуповуємо медикаменти в разі необхідності. Робимо все можливе, як міська влада, для того, щоб рятувати людей, рятувати цих людей, які опинилися на лікарняних плитах. Сьогодні ми не розглядаємо зовсім евакуацію з міста Харкова. Навпаки, ми приймаємо людей з тих міст, де йдуть активні бойові дії. Ми розмістили більш ніж 11,5 тисяч мешканців. Це мешканці, які перебували в Харківській області. Зараз там тривають активні бойові дії. Не було вимушено приїхати до міста Харкова. Що стосується людей, які хочуть тимчасово поїхати з Харкова, то в них є така можливість, якщо необхідно буде, дійсно ми будемо допомагати. Але не в коєму разі сьогодні не йде мова за евакуацію містян. Напередодні Берлінської конференції мер Харкова поспілкувався онлайн з представниками німецької сторони. Їх цікавила ситуація у Харкові на даний час та потреби міста. Так Ігор Терехов розповів, що місто з перших днів вторгнення потерпає від обстрілів. Якщо минулого року було більш-менш спокійніше, то вже цієї весни ворог активізував ракетні атаки. Зруйнував всю енергетичну інфраструктуру, залишивши Харків без генерації власної електроенергії, пошкодив багато об'єктів критичної та цивільної інфраструктури і, що найтяжче, вбив багато мирних людей. Хочу сказати, що інтенсивність дуже зросла. Практично кожного дня Харків перебуває під обстрілами. Виключення, на щастя, було 2 доби, що не був обстріляний Харків. І це, що стосується людей, їм емоційно дуже важко все це переносити. Щодо ситуації з електропостачанням, то вона дуже складна на сьогодні, зауважив Ігор Терехов. І про це він неодноразово наголошує у кожному своєму інтерв'ю. Так, ми маємо графіки відключення споживачів, людей від електропостачання десь на 4 години. Що стосується виробничих підприємств, то вони вночі починають працювати. І це виклик, перед яким ми стоїмо. Тому сьогодні наша головна мета, головне завдання, коли ми розмовляємо з інвесторами, з фондами, зі всіма, щоб забезпечити Харків електропостачанням на період зими. Для нас це дуже важливе питання, і тому ми працюємо над тим, щоб децентралізувати систему енергії та теплопостачання. Але поряд з питаннями сьогодення міська влада на чолі з мером міста переймається і майбутнім Харкова. Відбудова житлових будинків, відновлення підприємств і транспортної інфраструктури. Цьому приділяється велика увага вже сьогодні, зазначив Ігор Терехов. Знаєте, не чекати часу після окончання війни, щоб ми одразу почали діяти. Тож наразі розробляється генеральний план розвитку Харкова. До відновлення міста вже долучаються міжнародні партнери і інвестори, зауважив мер. Я дуже б хотів, щоб німецький бізнес, крім цього, щоб був обізнаний цим всім, але ж і спільно з нами приймав участь в всіх проєктах, які ми будемо робити і сьогодні, і завтра, і післязавтра,
і через 10 років. Якщо казати за галузі, то перш за все Харків завжди був це студентське місто. До війни у нас було приблизно 300 тисяч студентів, які навчалися у всіх вишах, які є у Харкові. На жаль, сьогодні дуже багато студентів переїхало, і вони в заочній формі навчаються, не покидаючи свої виші. Крім цього, Харків завжди був інтелектуальним містом, містом новітніх технологій, креативу, IT-технологій, і для нас це теж дуже важливо. Ну і крім всього, Харків завжди був містом, в якому працювали люди, які мають відношення до аерокосмічних агентств, до космосу, і це теж накладало свій відбиток на те, що ми робимо. І, звісно, загальне машинобудування – це теж коньок міста Харкова. Тож, коли мова йде про інвестиції для Харкова, говорить Ігор Терехов, то підтримка міжнародних організацій, фондів, підприємців сьогодні потрібна всім галузям, не забуваючи також про малий бізнес, адже відбудовувати доведеться багато. І дійсно нам потрібні інвестори, які би прийшли і чітко, знаєте, по галузево підкреслю, працювали з нашими виробниками, з нашими підприємствами. Якщо вони хочуть працювати самостійно, будь ласка, нема жодного питання, ми будемо супроводжувати всі проекти, починаючи від того, як вони прийшли, потім взяли земельну ділянку на 50 років в оренду, чи викупили її, нема жодного питання, і почали будувати промислове підприємство, виробниче підприємство і інші підприємства, які можна будувати в місті Харкові. Ми максимально прозорі, ми максимально відверті і гарантуємо зі свого боку всі умови для того, щоб інвестор приходив і почував себе комфортно. Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Грушко, Олександра Панченко. Харків новини. Ігор Терехов взяв участь у заході відновлення Харкова «Основні цілі та плани» в Берліні. Основним питанням стала підготовка до опалювального сезону, та свій виступ харківський міський голова розпочав з демонстрації малюнків дітей Харкова. Діти намалювали їх зовсім нещодавно, коли ми проводили конкурс. До війни на таких малюнках були зображені позитивні речі, гарні емоції, усміхнені люди. А зараз, як ви бачите, у наших дітей одне бажання і прохання до дорослих – закрити небо над Харковом. Так вони хочуть повернутися до нормального життя, яким живе переважна більшість дітей у 21 столітті. Також очільник міста зазначив, що внаслідок російської агресії Харків зазнав руйнацій і збитків на загальну суму близько 10 мільярдів євро. Понівечено понад 9 тисяч будівель, в основному житлових. Зазнали пошкоджень чи руйнації більше половини усіх закладів освіти, охорони здоров'я, міських закладів культури. Тільки у травні Харків пережив 76 обстрілів. Це майже втричі більше, ніж у квітні. Сигнали повітряної тривоги оголошувалися в місті 193 рази і сукупно тривали майже 20 діб. І це сьогоднішні реалії життя в Харкові. Але ми вистояли. І сьогодні перед нами постав величезний виклик не просто відбудувати місто, а й зробити його ще кращим і, головне, безпечнішим. Тому питання ефективного відновлення дуже актуальне для нашого міста. Вже 2 роки Харківська міська рада активно ним займається. Ми залучили до цієї роботи кращих міжнародних та вітчизняних фахівців. При фінансовій підтримці уряду Німеччини разом з економічною комісією ООН, а саме проєктом ООН для українських міст та фундацією британського архітектора Нормана Фостера, ми працюємо над створенням концепції генерального плану розвитку міста Харкова. Фактично створюємо дорожню карту, яка дозволить нам швидше пройти шлях відбудови. Ради повідомити, що в результаті перемовин німецькі партнери, а саме Німецьке товариство міжнародного співробітництва ГІС, вже погодили передачу нам 4 когенераційних установок, ще 2 – уряд Чехії. А Європейський інвестиційний банк прийняв пропозицію почати роботу щодо кредитування програми муніципального житла у нашій громаді разом з іншими громадами України.
Дуже актуальним для Харкова є проект децентралізації системи енерго- та теплопостачання міста. Це дуже важливо зробити до наступного опалювального сезону, зауважив Ігор Терехов. Мова йде про встановлення десятків міні-ТЕЦ та модульних котелень в мікрорайонах, щоб вони могли генерувати електроенергію і давати тепло населенню навіть під час блекаутів. Цей проект знаходиться в стадії реалізації, і Харкову дуже необхідна підтримка в цьому напрямку, підкреслив мер. Я міг би назвати десятки ініціатив, з якими нам вже допомагають наші партнери. Разом з управлінням Верховного комісара у справах біженців ООН та агентствами ООН, такими як ЮНОПС, МОМ в Україні, ми успішно працюємо над відновленням житла харків'ян, які постраждали під час обстрілів, та іншими проєктами підтримки енергетичної інфраструктури. ЮНІСЕФ допомагає з водозабезпеченням, з генераційними потужностями, розширенням метрошколи. Всесвітня лютеранська федерація також займається відбудовою житлових будинків та реконструкцією протирадіаційних укриттів у школах Харкова для проведення в них офлайн занять. Разом з Данською радою у справах біженців ми успішно працюємо над відновленням осель мешканців Харкова і будемо ремонтувати гуртожитки, які постраждали під час останніх обстрілів. Міжнародні європейські банки за період повномасштабного вторгнення Росії в Україну не скасували жодного нашого спільного проєкту. І тому ми продовжуємо будувати метро і проводити закупки на новий пасажирський транспорт. І я хочу окремо подякувати присутнім сьогодні на заході представникам ЄБРР, ЄІБ та Світовому банку за всебічну підтримку. Мені не вистачить часу назвати всіх, але вдячний кожному нашому партнеру, містам-побратимам за допомогу і підтримку. Ми запрошуємо інвесторів та партнерів з усього світу і гарантуємо найкращі умови та режим максимального сприяння. Наші численні партнери вже добре знають, що Харків відкритий, прозорий та доброчесний. Ігор Терехов також підкреслив, що всі задумані проекти було б набагато легше реалізувати, якби була втілена в життя формула миру президента України Володимира Зеленського. У свою чергу, мер міста Нюрнберг Маркус Кьоніг наголосив, що у складні воєнні часи Харків не повинен залишатися без підтримки, а виконуючи обов'язки міністра з питань громад, територій та розвитку інфраструктури України Василь Шкураков підкреслив, що Харків має стати прикладом для інших українських міст у підготовці інфраструктури до опалювального сезону. Він висловив впевненість в ефективній подальшій співпраці з міжнародними партнерами задля всебічної підтримки міста Харкова. Яна Біляєва, Олександр Уваров, Харків новини.